Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вогняна пастка. На пожежі вогнеборців рятували та реанімували чоловіка. Допомога колегам. Рятувальники відбуксирували 9 автомобілів екстреної медичної допомоги. Пізнавальна екскурсія. Школярі дізналися про історію рятувальної справи та познайомились з сучасними вогнеборцями. Про це та інше докладніше. На Сумщині вогонь забирає життя. Рік лише розпочався, а ми вже маємо сумну статистику – троє загиблих. Вкотре наголошуємо, лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки допоможе запобігти пожежі та уникнути трагедій. Пожежі із летальними наслідками сталися у Середнобузькому районі, Сумах та Шостці. Вік загиблих – від 35 до 94 років. В обласному центрі у селі Верхні Піщани сталася пожежа у житловому будинку. Під час гасіння вогнеборці знайшли тіло чоловіка. На місці працювала слідчо-оперативна група. Загиблим виявився 35-річний господар оселі. Як свідчить статистика, у зимовий період найчастіше пожежі виникають в житловому секторі через необережне поводження з вогнем, порушення правил при користуванні пічним опаленням та електроприладами, перевантаження електромережі. Тому вкотре наголошуємо, що правила пожежної безпеки прості, проте їх невиконання – може призвести до біди. Сумну статистику ледь не поповнив і 34-річний житель Сум. Чоловіка вогнеборці не лише врятували з вогняної пастки, а й повернули до життя, реанімувавши на місці пожежі. Пожежа сталася на проспекті Курському обласного центру. Вогонь спалахнув в квартирі п'ятиповерхового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали у захисних апаратах. У задимленій квартирі я знайшов непритомного чоловіка, якого виніс на вулицю. Дорога була кожна хвилина. Тому ще до прибуття лікарів швидкої разом з колегами ми почали реанімувати постраждалого. Рятувальником у нагоді став їх захисний апарат на стисненому повітрі, яким вони проводили штучну вентиляцію легень постраждалому. І нарешті чоловік почав подавати ознаки життя. Каретою швидкої його терміново доправили до лікарні. В тяжкому стані, з опіками обличчя, верхніх кінцівок другого ступеню. Мав отруєння продуктами горіння, а також з опіками верхніх дихальних шляхів. Після проведення реаніматологами інтенсивної терапії стан постраждалого покращився і його перевели в опікове відділення для подальшого лікування. Приємно відмітити, що перша допомога хворому була надана працівниками рятувальної служби, що в подальшому відіграла значну роль в стабілізації стану хворого та подальшому його в задовільному стані. Взимку все частіше пожежі спалахують через пічне опалення. Щоб зігріти власні домівки, мешканці інтенсивно його використовують. Проте не всі завчасно подбали про пожежну безпеку печей. У Рамнах рятувальники були викликані на вулицю Берегову. За інформацією, вогонь спалахнув у двоповерховій господарчій споруді. Загорілось внутрішнє оздоблення стін та покрівля. Вогнеборці відвернули небезпеку від розташованого поруч житлового будинку, а через деякий час і повністю ліквідували пожежу. Схожа ситуація сталася і в Охтирці, де на провулку Островського працівники служби порятунку приборкали загоряння господарчої споруди. А у Лебедині вчасний виклик та оперативність вогнеборців дали змогу ліквідувати пожежу в житловому будинку на початковій стадії та звести збитки до мінімуму. За попередніми висновками фахівців, у всіх випадках спричинило загоряння порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Отже, щоб запобігти пожежі, не забувайте чистити сажу. Не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином та не залишайте печі без нагляду.
Якщо поруч мешкають літні самотні люди, допоможіть їм подбати про пічне опалення. Оскільки, як свідчить статистика, саме в їх оселях через пічне опалення найчастіше спалахують пожежі. Так, на середину Бучині вогонь забрав життя 94-річного чоловіка. У січні під час ускладнення погодних умов та у подальший період подолання їх наслідків рятувальники досить часто надавали допомогу колегам з інших екстрених служб. У Конотопі автомобіль екстреної медичної допомоги, що повертався з виклику, застряг на перехресті вулиць Трудової та Січових Стрільців. Пожежною автоцистерною підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували спецтранспорт до ділянки, звідки він вже зміг продовжити рух самостійно. На Роменщині у замет потрапила швидка поблизу села Довгополівка. Лікарям на допомогу прийшли рятувальники, які звільнили медичний автомобіль зі снігової пастки. Загалом упродовж січня зі складних ділянок шляхів було відбуксировано 9 швидких. Що робити, коли ви стали свідком нещасного випадку на водоймі або самі опинилися у полонці? Як діяти в такій ситуації, розповіли працівники Сумської міської рятувально-водолазної служби. Головне, говорять рятувальники, це не панікувати та не втрачати даремно сили. Коли крига починає провалюватись, треба схопитись за край ополонки та намагатись вибратись на поверхню. Якщо, не дай Бог, провалюється чоловік, то підходіть до краю полонки і старатися вилізти на льод. Закидувати руки, локтевые части на поверхность льдины и пытаться на спину, помогая ногами, выползать. Не становиться в полный рост на ноги, а откатываться, еще раз откатываться именно оттуда, откуда пришел человек. Там, где не было провалов, там, где была более прочная льдовая поверхность. У випадку, коли допомога надається іншій людині, яка опинилася у ополонці, то до постраждалого треба підповзати. А для його порятунку необхідно використовувати різноманітні підручні засоби. Ветки, палки, всякі підручні средства. Тобто, що є під руками, то і подавати людину, який терпить бісти. Навіть якщо цього нічого немає під руками, значить є верхня частина одежди спасателя. І рядом, якщо хтось ще буде, то есть зв'язувати в одну общу цепь, подавати людину, який терпить бісти на льодовій поверхності. Ті ж самі ремні сумок, ремні ящиків. Пішні, бури, що угодно. Но ні в коєму разі не тільки не за руку чоловіка, а спасателя іменно. Тому що терпящий бєстя може утопити спасателя рядом. Після того, як вдалося людину дістати на льодову поверхню, треба відкочуватись або відповзати від провалу в безпечне місце ближче до берега. Щоб ці знання не довелося застосовувати на практиці, слід пам'ятати, що безпечний лід товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. У періоди ж відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватись від виходів на кригу водойм, яка стає вкрай небезпечною. При пожежі телефонуй 101, не виходь на тонку кригу. Здавалось би, це прописні істини. Проте, як показує практика, на жаль, люди не дотримуються правил безпеки. А у випадку надзвичайної події навіть забувають телефонні номери екстрених служб. Тому, щоб запобігти біді та навчити громадян основним вимогам безпеки життєдіяльності, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на території області. У Ромнах, Кроловці та Великій Писарівці рятувальники поспілкувалися з перехожими і мешканцями приватного житлового сектору щодо безпечного користування обігрівальними приладами. У Білопіллі фахівці провели бесіду з працівниками управління пенсійного фонду щодо дотримання правил пожежної безпеки на робочому місці та порядку дій при пожежі. У Ямполі до відповідного спілкування долучились співробітники районного суду. У Тростянці, Великій Писарівці та Лебедині рятувальники відвідали місця, де зазвичай перебувають любителі змової риболовлі та відпочивають мешканці населених пунктів. Фахівці нагадали громадянам основні правила безпечної поведінки на водоймах взимку та ознайомили з прийомами порятунку людини, яка провалилась на кризі. У Сумах правилам безпеки навчались найменші жителі обласного центру – вихованці дитсадка «Зірниця». У Лебедині участь у спеціальних тематичних заняттях взяли учні 1-ї та 5-ї шкіл. У бесіді спікери окремо зупинились на вимогах безпеки на зимових водоймах та порядку дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Небезпека полягає в тих місцях, де є великі глибини, але глибини, в яких відбувається велика течія. Тобто на поворотах річок. Це перше. Друге, небезпека полягає там, де знаходиться комиш, наприклад.
Чому? Тому що там товщина льоду менша, ніж, наприклад, на середині річки. Навіть у добрий мороз. Хтось провалився. Які ваші дії? Хто знає? Зразу до нього не бійте. Дайте йому якусь річ, щоб не спати ще й бити. Ну, хорошо, що ти будеш давати. Палку взяв і ліг сам на льод, і перетягнув палку. У Сумському районі рятувальники, окрім спілкування з жителями Сули щодо дотримання пожежної безпеки, зустрілись із трудовими колективами клубу, бібліотеки та сільської ради. Особливу увагу зосередили на алгоритмі дій під час пожежі на об'єкті та у випадку інших надзвичайних подій. Також цього дня фахівці відвідали і Сульський навчально-виховний комплекс, де розповіли дітям основні вимоги безпеки взимку. Відповідне протипожежне відпрацювання відбулось і у селах Кімличка та Берестівка Липоводолинського району. Такі масово роз'яснювальні заходи нагадують людям про необхідність бути обережним у повсякденному житті. Виконання простих правил безпеки дозволить зберегти життя та здоров'я не лише собі, а й іншим людям. Тому рятувальники й надалі проводитимуть такі заходи. У 6-й до роботи з попередження пожеж разом з рятувальниками і представниками міської влади долучились ще й журналісти – працівники місцевого телеканалу. Фахівці служби порятунку сподіваються, що це дасть змогу донести важливу інформацію з питань пожежної безпеки через засоби масової інформації до більш ширшого загалу. Рятувальники разом з представниками Шосткінської міської ради та журналістами здійснили профілактичний рейд приватним житловим сектором міста. Громадянам роз'яснили основні вимоги пожежної безпеки в побуті та наголосили на основних причинах, що призводять до виникнення пожеж, особливо у зимовий період. У кого є пічне опалення, ось там протичне опалення. У мене грубка є. Почистили сажу, потрусили? Обов'язково. Промазали тріщини, там, замазали, побілили? Так, як газ був постійно такий, я ж не топила грубку. От. А коли, куди ви залу викидаєте, як чистити? Залу куди? Да. У ведро, а тоді просіваю через сито і на город. От дому приблизно десь метрів 5 або 7, ну, щоб вона була. Да, того, ясно. Я ведро зібрала, поставила, поки воно там остило. І теж я холодну вибираю. Взагалі залити водою треба ще. Рятувальники сподіваються, що люди зроблять висновки з проведених бесід. Журналісти ж допоможуть донести важливу інформацію до найширшої аудиторії. А місцева влада буде більш поінформована щодо ситуації на місцях із забезпеченням пожежної безпеки у житловому секторі. Це допоможе оперативно вирішувати проблемні питання, щоб зменшити ризики виникнення надзвичайних подій. Юні сумчани здійснили подорож в історію рятувальної справи та навчились правилам безпеки життєдіяльності. Учні 7-ї школи завітали до виставки обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У історичному залі виставки дітям розповіли про те, як відбувалось становлення рятувальної справи, та познайомили зі здобутками людей-легенд пожежної охорони, завдяки яким на Сумщині з'явилась потужна служба захисту від пожеж та інших надзвичайних подій. Мені сьогодні розповідали про башню, яка знаходиться в Лебедині, про історію рятувальників. Подорожуючи приміщеннями виставки, юні гості ознайомились з тим, як проходить організація бойової та спортивної підготовки сучасних рятувальників. На спеціальних стендах школярі власноруч змогли пересвідчитись, до яких наслідків може призвести необережність з вогнем та нехтування правилами пожежної безпеки. Такі екскурсії дуже потрібні, адже діти сьогодні отримали не лише теоретичну базу знань, але і практичні навички, які потрібні будуть їм для подальшого життя. Нам показали кімнату, де була праска, за якої була створена пожежа. Там згоріло у кімнаті усе. Я для себе зробила висновок, що не потрібно залишати електроприлади увімкненими, а потрібно бути обережними з сірниками і слідкувати за вогнем. Треба слідкувати за тим, коли ви включаєте газ, ви потрібні дивитися за ним, а не відлікатися. А в залі пожежно-рятувального обладнання діти ознайомились із пожежно-технічним озброєнням, рятувальним обладнанням, бойовим одягом та індивідуальними засобами захисту вогнеборців. Найбільше сподобалося, коли розповідали про пристрої пожежників, розповідали про
А як гасити вогонь? Потрібно спеціальні шланги, насоси. Такі інтересні, довгі стволи, які водять воду дуже далеко. Справжнім сюрпризом для школярів стало відвідування пожежно-рятувальної частини, що дислокується у будівлі виставки. Вогнеборці ознайомили гостей зі своїм технічним оснащенням та обладнанням, яке допомагає приборкувати пожежі та рятувати людей із різних небезпек. Найбільші емоції у дітей викликала можливість посидіти за кермом справжнього пожежного автомобіля. Рятувальники сильні, мужні, відважні. Це героїчні люди, які допомагають в біді. Долучитись до історії рятувальної справи та володіти навичками поведінки в надзвичайних ситуаціях може кожен бажаючий. Працює виставка в місті Суми на вулиці Горького, 51, з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Вхід безкоштовний. Телефон для попереднього замовлення екскурсії 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.